На календарі 5 жовтня, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 54 хвилини, захід о 18 годині 26 хвилин. Місяць у Близнюках, йде 21-ша місячна доба. За народним календарем 5 жовтня вшановується пам'ять святих пророків Іони і Фоки, єпископа Синопійського. В цей день погоду на зиму наші пращури передвіщали за березовим листям. Якщо до цього дня лист берези не опав повністю, сніг вкриє землю пізно. А ось якою буде погода 5 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 5 жовтня 2015 року у Миколаєві та області хмар на небі не буде, тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися ясна погода, без опадів. Вітер південно-східний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск становитиме 763 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 33%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 12, плюс 14, а в день 13-23 градуси вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 10, плюс 17, а в день 20-24 градуси вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні стан здоров'я незадовільний. Всі плани радимо перенести на завтра, оскільки можливий конфлікт на роботі чи в сім'ї. Не завадило б відпочити. Тельці. Сьогодні сприятливий для будь-якої справи день. Все задумане може втілитися в життя. У цей день можна вам сміло вибратися навіть за ті справи, в яких ви не надто розбираєтесь. Деяких тельців сьогодні очікує приємна звістка від людини, якій вони небайдужі. Близнюки. У близнюків сьогодні може погіршитися настрій і самопочуття. У цей день ваші думки будуть похмурими. Проте вже у другій половині дня настрій покращиться. Раки. Роблячи добро, оточуючи, ви будете ще більше перебувати у піднесеному настрої. Сьогодні не варто братися за нові справи, та ви, власне, і не будете виявляти до цього інтерес. Леви. Сьогодні вами опанує нудьга і лінь. Нові зустрічі не виявляться цікавими. Діви. День обіцяє бути важким, тому постарайтеся не робити нічого нового. Займатися повсякденними поточними справами. Постарайтеся не вступати цього дня в суперечку, краще побережіть своє здоров'я. Терези. Результат вашої праці на роботі залежатиме тільки від вас. Цього дня ділові питання вирішуватимуться легко. Скорпіон. Сьогодні розгортатимуться біля вас бурхливі події. Постарайтеся не показувати на публіку ваші негативні емоції. Зберігайте спокій і внутрішню рівновагу. Це зіграє велику роль у вашому майбутньому. Стрілець. Сьогодні краще відмовитись від важливих і трудоміських справ. Надмірні навантаження можуть принести тільки шкоду. Козиріг. Проблеми особистого характеру цілком і повністю ляжуть на ваші плечі. Зірки радять стримати себе від необдуманих витрат і фінансових справ. Водолії. Якщо ви плануєте візит до лікаря, то варто його перенести на завтра, так як сьогодні не надто сприятливий день для цього. Цього дня не завадить зайнятися благодійністю. Подумайте про своїх близьких, давненько ви їх не відвідували. Риби. Спробуйте сьогодні зробити самооцінку, і тоді вам належить побачити не тільки свої переваги, а також і недоліки. Цього дня не варто робити поспішних висновків і приймати важливі рішення. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!